Вони запалюють у душі вогонь, змушують працювати по 20 годин на добу, не відчуваючи втоми, змушують людину творити чудеса. А головне, заради них мрійник готовий діяти, аби отримати жадані позитивні емоції. Мечта – це є той інструмент, який дозволяє вам реалізувати і отримати те, що ви хочете. Реалізувати правильно, сотворити те, що ви хочете – це мечта. В дитинстві у нас не було обмежень щодо мрій. Картинки автомобілів, будинків, яхти, літаки висіли в кожного на стіні. Проте з часом дорослішаючи хлопці та дівчата стали усвідомлювати реальність, в якій, аби заповітна мрія збулась, треба добряче попітніти. А що таке мрія для вас? Це ціль, яку я іду. Я вважаю так, що мечтається, то треба щось і діяти теж. Це ціль. Яка ваша найбільша мрія? Моя? Открыть свой ресторан. Как часто вы мрите? Постоянно. У меня индустрия фитнес, танцы, поэтому у меня очень много целей, очень много вообще визуализации и так далее. На думку нашого психолога, мріяти дуже корисно. Адже думки про щось бажане не лише підіймають настрій, а й додають впевненості та допомагають знайти правильну течію життя, розширюючи наші межі. Чтобы мечты сбывались, важно не мечтать, а скорее планировать. Мечта – это что-то, что есть, и оно не предполагает способ достижения и реализации этого. Но если мечту мы переиначиваем и превращаем ее в план, а план предполагает последовательность каких-то действий определенных, то вот тогда у этой мечты есть возможность исполниться. Не дивлячись на швидкий темп життя, завжди знайдіть хвилинку, аби помріяти. Адже чим більше ви фантазуєте, тим яскравішим та цікавішим буде ваше існування. Та найголовніше з цього всього – це те, що мріям властиво збуватися, тому жадайте завжди хороше. Наталія Лучко, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».